перекинувся на бік від зіткнення. Аварія сталася на нерегульованому перекресті рівнозначних доріг вулиць Мечникова та Академіка Ясиновського. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля BMW, виїжджаючи з другорядної дороги, на головну не поступився автомобілю Toyota. Внаслідок удару машина перевернулася. Окрім розбитих автівок, повалено знак пішохідного переходу. З перекинутого автомобілю пасажирам допомагали вибратися очевидці. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав.